Вітаю вас на каналі Світ Казок. Фелікс Зальтен Бембі. Він з'явився на світ у дрімучій гущавині в одному з тих невеличких лісових сховків, які не легко помітити сторонньому оку, хоч вони начебто й відкриті з усіх боків. Тут було так тісно. Що ледь вистачало місця для нього та для його матері. Він непевно стояв на тонких ніжках, втупившись поперед себе ще незрячими, каламутними очима і схиливши голову. Навколишній гомін заглушив його, він весь тремтів. Яке чудове маля! вигукнула сорока. Вона летіла кудись у своїх справах. Але, побачивши його, забула все і сіла поблизу на гілці. Яке чудове маля! повторила вона. Їй ніхто не відповів, проте сороку це не збентежило. Як дивно, вона вже може стояти й ходити, це просто надзвичайно, зроду такого не бачила. Правда, я ще молода, як вам, мабуть, відомо, я лише рік, як із гнізда. Але це мені здається справді надзвичайним. Таке мале, щойно з'явилося на світ і вже стоїть на ногах. По-моєму, це чудово. А втім, я вважаю, що у вас, оленів, усе гідне подиву. Скажіть, а бігати воно теж уміє? Звісно, тихо відповіла мати, але вибачте, будь ласка, я зараз не можу вести розмову. У мене стільки роботи, крім того, я ще не зовсім добре себе почуваю. Прошу вас, не турбуйтеся, сказала сорока, я й сама не маю часу, але ж таке не завжди побачиш. Подумати лишень, як довго і тяжко це відбувається в нас, а діти вилуплюються з яйця такі безпорадні, що навіть поворухнутися самі не можуть. За ними треба догляду та й догляду. Ви, звичайно, і не уявляєте собі, скільки зусиль треба докласти, щоб їх вигодувати, скільки страху натерпітись, щоб їх виглядіти, і подумайте тільки, як тяжко добувати для них їжу і одночасно стежити, щоб з ними нічого не трапилось, а самі собі вони не можуть дати ради? Ну, скажіть, хіба це неправда? Скільки треба чекати, поки вони зможуть рухатися, увіб'ються в пір'я і стануть на щось схожі. Вибачайте, сказала мати, але я не слухала. Сорока полетіла. Дурне створіння, думала вона, благородне, але дурне. Мати навіть не помітила, що сороки вже немає. Вона старанно мила свого маленького, вона мила його язиком, і тут було все і купіль, і масаж, і тепло, і ласка. Маля трохи похитувалась. Від ніжних дотиків материного язика воно щулилося, але не рушало з місця. Його червоняста, ще трохи скуйовджена шубка, була всіяна чистими білими цяточками, по дитячому безтурботне обличчя мало сонний вираз. Навколо росли ліщина, кизил, терен і бузина. Високі клени, буки й дуби накинули над хащою зелений дах. З твердого, темнобурого ґрунту пнулися вгору папороть, лісовий горох і шавлія, а зовсім унизу горнулися до землі листочки фіалок, які вже відсвіли, і суниць, що тільки но починали цвісти. Світло ранкового сонця снувалося поміж густим листям золотими нитками. Ліс дзвенів на тисячі голосів. Він весь був сповнений їхнім веселим хвилюванням. Радісно кричала Іволга, беззупинно торкотіли голуби, свистіли дрозди, видзвонювали зяблики, цінькали синиці. Крізь їхній спів пробивався сварливий крик сича, веселий сміх сорок, тріскуча з металевим відтінком сокотання фазанів. Іноді всі голоси заглушав пронизливий. Радісний зойк дятла, а вгорі, над верховіттям дерев, дзвінко й наполегливо лунав клич сокола і чувся хрипкий хор -гав. Маля не розрізняло цих співів, не розуміло жодного слова з лісових розмов, воно ще просто не слухало їх, не сприймало ще й запахів, якими дихав ліс. А чуло тільки, як шарудів материн язик по його шубці, коли її мили, гріли і цілували, і відчувало лише запах материнного тіла. Воно щільно пригорнулось до цього теплого тіла і в голодному шуканні знайшло джерело життя. А поки маля пило з цього джерела, мати пестила його і тихо шепотіла Бембі! Вона часто підводила голову, щулила вуха і сторожко втягала повітря. Потім заспокоєна і щаслива, знов цілувала своє дитя. Бембі, повторювала вона, мій маленький бембі. Раннє літо. Дерева стоять нерухомо, простягнувши руки гілки до блакитного дерева, з якого сонце лє на них свою життєдайну силу. Жива стіна кущів, укрита цвітом, ніби червоними, білими й жовтими зірочками. На деяких уже вдруге з'явилися пуп'янки, й міцні й рішучі, вони густо сидять на тонких гілочках, схожі на маленькі стиснуті кулачки. Зелений килим на землі теж усіяний розмаїтими квітками і вабить багатством барв. Усюди пахне свіжим листям, квітами, вогкою, землею. І зеленим пагінням. Від світання до заходу сонця ліс дзвенить на тисячу голосів, бринять бджоли, зищать оси, гудуть жмелі. Це перші дні життя Бембі, його дитинство. Він ішов за матір'ю вузькою стежкою, що пролягла крізь чагарник. Це була приємна подорож, густе листя розсувалося, даючи дорогу. І ніжно гладило по боках. Усюди Бембі ввижались нездоланні перешкоди, проте, підійшовши ближче, він упевнявся, що стежкою можна спокійно йти далі. Таких стежок було безліч, вони вздовж і впоперек перетинали весь ліс, і всі їх знала його мати. Коли Бембі часом зупинявся перед суцільною зеленою стіною кущів, мати щоразу вмить знаходила прохід. Бембі весь час запитував про щось матір, він дуже любив запитувати для нього не було нічого любішого, ніж ставити матері запитання і вислухувати її відповідь. Бембі не дивувався з того, що йому на думку спадають усе нові запитання, це здавалося йому цілком природним і дуже захоплювало. Захоплювало його також почуття, з яким він чекав на відповідь, хоч би яка була ця відповідь, він щоразу був задоволений. Правда, іноді Бембі не розумів її, але й це було чудово, бо можна було запитувати далі, якщо він хотів. Іноді Бембі намагався сам збагнути незрозуміле, і це теж було чудово. Часом він відчував, що мати дає йому неповну відповідь, навмисне дечого не доказуючи, і це також було прекрасно, бо сповнювало його чуття таємничості і незвіданості життя. Щось солодко завмирало в ньому. Вся його істота приймалася щасливим острахом перед величчю і неосяжністю світу, який розкрився перед ним. Ось і зараз він спитав Кому належить ця стежка, мамо? Мати відповіла Нам. Бембі знов спитав Тобі й мені? Так, самим лише нам? Ні, сказала мати, нам, оленям. А що це таке, Олені? сміючись, спитав Бембі. Мати глянула на нього і теж засміялася. Ти олень, я олень, ми олені, розумієш? Бембі аж підскочив від радості. «А вже ж, розумію, я маленький олень, ти великий олень, так? Мати кивнула головою. Так. Бембі знов споважнів. А є ще олені, крім тебе й мене? Звичайно, сказала мати, багато є. А де ж вони? Вигукнув Бембі, тут скрізь. Але я їх не бачу, ти їх ще побачиш. Коли? страшенно зацікавлений, Бембі спинився. Скоро, відповіла мати. Вона спокійно йшла собі далі. Бембі рушив слідом за нею. Він мовчав, розмірковуючи над тим, що могло означати скоро. Він дійшов висновку, що скоро це не зараз, але коли саме це скоро настане. Бембі так і не зрозумів. Раптом він спитав: А хто зробив цю стежку? Ми, відповіла мати. Бембі здивовано глянув на неї. Ми, ти і я? Мати відповіла: Ну, ми олені. Бембі спитав, які? Ми всі, відповіла мати. Вони пішли далі. Бембі розвеселився, йому хотілося стрибнути убік від стежки, проте він слухняно тримався матері. Зненацька він почув у траві якесь шародіння, щось швидко пробігло під листям папороті латука, пропищав тонкий, як нитка, голосочок, потім настала тиша, лише травинки ще злегка тремтіли в тому місці. Цет хір полював на мишу, ось він шасно повз них, умостився збоку і взявся за здобич. Що це було? схвильовано запитав Бембі. Нічого, сказала мати. Але Бембі тремтів, я ж бачив. Не бійся, заспокоїла мати, «Тот хір убив мишу. Проте Бембі був страшенно наляканий. Незнане, жахливе почуття стисло його серце. Він довго не міг промовити жодного слова. Нарешті спитав навіщо він убив мишу? Бо, мати вагалася. Ходімо швидше, сказала вона згодом, наче їй щось спало на думку, і вона забула про синове запитання. Вона почала бігти. Бембі ледве встигав за нею. Минуло чимало часу, поки вони знов перейшли на звичайний крок. Тоді Бембі тривожно спитав А ми теж коли небудь уб'ємо мишу. Ні, відповіла мати. Ніколи. спитав Бембі, ніколи. А чому це так? з полегкістю спитав Бембі. Тому що ми нікого не вбиваємо, просто сказала мати. Бембі знову повеселішав. Коли вони минали молодого ясена, згори почувся пронизливий крик. Мати спокійно пішла собі далі, а Бембі, сповнений цікавості, зупинився. Високо на гіллі дві сойки сварилися за гніздо, яке вони щойно пограбували. Чекай звідси, геть, негіднице, кричала одна. Не дуже задавайся, недотепо, відповідала друга. Не таких бачили. Пошукай собі десь іншого гнізда, злодійко, скаженіла перша. Я розтрощу тобі череп, така підлість, така підлість. Друга, помітивши бембі, злетіла на нижню гілку і гримнула. «От ти чого тут гав ловиш, телепню? Забирайся, геть. Бембі відскочив догнав матір і побіг слідом за нею, принишклий і наляканий, гадаючи, що вона не помітила його хвилинної відсутності. За якийсь час він спитав Мамо, а що таке підлість? Мати відповіла Я не знаю. Бембі подумав, потім почав знов Мамо, а чому ті двоє так сварились між собою? Вони полаялися за їжу, пояснила мати. А ми теж лаємося за їжу? спитав Бембі. Ні, сказала мати, а чому ні, бо тут вистачає їжі, нам усім. Бембі хотілося ще дещо дізнатись. Мамо, а ми коли-небудь сердимося одне на одного. Ні, дитино моя, у нас цього не буває. Вони йшли далі. Раптом спереду пояснішало, скінчилася зелена плутанина чагарників. Скінчилася і стежка. Ще кілька кроків і перед ними відкрився залитий сонцем простір. Бембі хотілося стрибнути вперед, але мати стояла непорушно. Що це? нетерпляче спитав він, зачарований новою небаченою красою. Луг, відповіла мати. А що таке луг? не вгавав Бембі. Це ти скоро сам побачиш, урвала його розпитування мати. Вона споважніла і насторожилася. Високо підвівши голову сувора, вона ніби завмерла, до чогось напружено дослухаючись і глибоко втягаючи ніздрями повітря. Все гаразд, сказала вона нарешті, нам можна вийти. Бембі стрибнув уперед, але мати заступила йому дорогу Чекай, поки я тебе не покличу. Бембі слухняно зупинився. Отак. Молодець, похвалила мати. А тепер добре запам'ятай, що я тобі скажу. Бембі відчував, що мати схвильована, і тому слухав уважно, як ніколи. Це не так просто йти на луг, сказала мати. Це важка і небезпечна справа. Не питай чому. Згодом ти сам дізнаєшся. А зараз роби те, що я тобі скажу. Добре. пообіцяв Бембі. Ну, слухай. Спершу я вийду сама, а ти будь тут і чекай, не зводячи з мене очей. Як побачиш, що я біжу назад, то чим чимдуж тікай звідси, а я наздожену тебе. Вона замовкла, мов щось обмірковуючи, потім тихо наголошуючи на кожному слові, сказала В усякому разі, біжи, біжи щодуху, біжи хоч там хай що, навіть коли побачиш, що я. Що я впала, не звертай на мене уваги, розумієш? Хоч би що ти побачив, хоч би що почув, тікай звідси, негайно тікай, обіцяєш? «Так», – тихо мовив Бембі. Я дам тобі знати, коли можна буде вийти, вела далі мати. Ти гратимешся, бігатимеш, на лузі дуже гарно і тобі там сподобається. Тільки обіцяй мені, що на перший же мій поклик прибіжеш до мене, неодмінно чуєш? — Горост, — сказав Бембі ще тихіше, адже мати говорила так серйозно. Коли я покличу тебе, не роздивляйся на всі боки і ні про що не розпитуй, а відразу ж, як вітер, мчи за мною в ліс. це. — тільки но ну, я кинуся бігти, ти теж негайно тікай і не спиняйся, аж поки ми знов не досягнемо лісу. Не забудеш цього? Ні, збентежено сказав Бембі. А тепер я піду, вже спокійніше мовила мати. Вона вийшла на луг. Бембі, сповнений чекання, цікавості і страху, не зводив з неї очей. Він бачив, як мати повільно ступала, високо піднімаючи ноги, пильно дослухалася, бачив, як вона раптом насторожилася і сам насторожився, ладний стрибнути назад у гущавину. Та ось мати заспокоїлась. Витягла шию і, глянувши на Бембі, весело гукнула його «Іди но сюди. Бембі стрибнув уперед. Невимовна радість чарівничою силою охопила його, і він умить забув про свій страх. У гущавині він бачив над собою лише верховіття дерев, і тільки де неде де крізь них пробивалися блакитні цяточки неба. А тепер йому відкрилася вся безмежна блакить. І він, сам, не знаючи, чому, відчув себе страшенно щасливим. У лісі Бембі майже не знав сонця, він бачив там тільки широкі смуги світла, що пробивалися крізь гілля, та золотаві плями на листі дерев. А тепер він раптом опинився в сліпучому сяйві, в ласкавому царстві тепла і світла. Чудесна, владна сила закривала йому очі й відкривала серце. Бембі, не наче сп'янів і зовсім не тямив себе. Він підстрибував на місці три, чотири, п'ять разів. Інакше він не міг його так і тягло скочити кудись у височинь. Його молоде тіло так напружувалось, він так глибоко і водночас легко дихав. Разом з пахощами лугу в нього вливалося стільки відчайдушної радості, що він не міг не стрибати. Адже Бембі був дитина. Якби він був людською дитиною, він би голосно кричав від щастя, але він був оленям, а олені не здатні виявляти свою радість так, як люди. Він радів по-своєму, напружував ноги, вигинав спину і підскакував. Мати стояла поряд і милувалася сином. Вона дивилася, як Бембі, сп'янілий від щастя, захоплено втупивши очі в простір, знов і знов підстрибував на одному місці. Мати розуміла його, адже Бембі досі бачив лише вузькі оленячі лісові стежки. За своє коротеньке життя він звик до тісної гущавини і не рушав з місця, бо не знав, що таке простір і як ним користуватися. Вона нахилила голову, всміхнулася до Бембі. І вмить, зірвавшися з місця, помчала навколо, аж трава зашелестіла. Бембі злякано застиг на місці. Що б це могло означати? Може, йому треба бігти назад у гущавину? Адже мати казала за мене не турбуйся, хоч би що ти побачив, хоч би що почув, тікай звідси, негайно тікай. Бембі вже хотів був так і зробити, коли це поряд зашелестіла трава і з'явилася мати. За два кроки від Бембі вона на хвильку затрималась, усміхнулася йому і гукнула: Ану, злови мене, і гайнула далі. Бембі був спантеличений. Що це раптом сталося з матір'ю? Аж ось вона з'явилася знову, з шаленою швидкістю промчала повз нього і, на бігу, штовхнувши його носом у бік, крикнула Ну, ловиш. Бембі кинувся за нею. Один крок, другий. Далі це вже були не кроки, а легкі стрибки, його ніби щось понесло над землею. Бембі здавалося, що він летить у повітрі, майже не торкаючись землі, він не тямив себе. Трава чарівною музикою шелестіла йому біля вух, м'яким пухом, ніжним шовком гладила по боках. Бембі то виписував кола, то стрілою мчав уперед, а мати стояла на місці. І, затамувавши подих, стежила за ним, повертаючи голову туди, де він пробігав. Син грався. Та ось йому набридло гасати. Він зупинився, грайливо підбіг до матері і глянув на неї щасливим поглядом. Тепер вони стали весело гуляти собі лугом удвох. Досі Бембі відчував небо, сонце і зелений простір тільки тілом, йому приємно гріло в спину. Він міг вільно рухатися і, глибоко дихаючи, пив тепло сонця. Аж тепер він почав сприймати очима всю красу лугу, відкриваючи на ньому нові й нові дива. Тут не те, що в лісі, ніде не було жодного вільного клаптика землі, всюди стебло повстебло, буйно пнулися вгору розкішні трави, вони лагідно нахилялися вбік, даючи дорогу і примирливо випростувалися знов. Зелений килим трав був усіяний, наче зорями, білими стокротками, китицями фіолетової червоної кашки, яскравими золотими головками кульбаби. Поглянь, мамо. вигукнув Бембі. Квітка полетіла. То не квітка, сказала мати, то метелик. Бембі захоплено дивився вслід метеликові, який, майнувши напрочуд ніжними крильми, здійнявся з билини і полинив удалину. Тепер Бембі помітив, що над лугом кружляло багато таких метеликів, то стрімко і водночас плавно злітаючи вгору, то опускаючись униз, ніби в якійсь чарівній грі. Метелики були мов би, веселі мандрівні квіти, які не могли спокійно всидіти на своїх стеблинках і втікали, щоб трохи потанцювати. А ще вони здавалися квітами, які спустилися з сонця на землю. І невтомно шукають собі притулку, проте всі кращі місця вже зайнято, і їм нічого не залишається, як беззупинно шукати далі. Бембі хотілося роздивитись якого небудь метелика зблизька чи хоч простежити за його польотом, та це не вдавалось, бо вони так швидко пурхали один повз одного, що Бембі весь час плутався. Коли він знову поглянув на землю. То здивовано помітив, що від кожного його кроку з трави вискакували тисячі дрібненьких метких істот. Вони розсипалися на всі боки зеленим дощем, і на мить, з'явившись у повітрі, знов щазали в зеленій траві. Що то таке, мамо? спитав Бембі. Так, усіляка дрібнота, відповіла мати. Ні, ти поглянь. скрикнув Бембі. Травинка астрибає, та високо. То не травинка, пояснила мати, то коник з трибунець. О чого він так скаче?» – спитав Бембі. Бо ми тут ходимо, відповіла мати. Це налякало його. Бембі обернувся до коника, що присів на білій стокротці. О, ви даремно боїтеся, адже ми вам нічого лихого не зробимо, чемно сказав він. Я й не боюся, тріскотливим голосом відповів коник. Я тільки спершу трохи був злякався від несподіванки. Коли ви підійшли, я саме так забалакався з дружиною, що навіть не помітив вас. Пробачте, будь ласка, скромно сказав Бембі, ми вам перешкодили. Пусте. проскрипів коник. Якщо це ви, то не страшно, але ж ніколи не знаєш, заздалегідь хто йде, тому й доводиться остерігатись. Бачите, почав Бембі. Саме сьогодні я вперше в житті потрапив на луг. Мати. Коник примхливо схилив голову, насупився і буркнув. Це мене ані трішечки не цікавить. Я не маю часу базікати з вами. Мені зараз треба розшукати свою дружину. Гоп. І він зник. Гоп, спантеличено повторив Бембі, здивований тим, як високо стрибнув коник. Бембі підбіг до матері. Чуєш, я розмовляв з ним? З ким? спитала мати. З коником. Він був надзвичайно люб'язний зі мною і дуже мені сподобався, такий зелений, а потім раптом став зовсім прозорим, прозорішим, за найтонший листок. То крила, сказала мати. Крила? перепитав Бембі. Тоді повів далі. У нього таке поважне, замислене обличчя, все ж таки він був дуже люб'язний зі мною. А як він стрибає? Це, мабуть, страшенно важко. Сказав гоп і підскочив так високо, що я його вже більше й не бачив. Вони пішли далі. Розмова з коником схвилювала і трохи втомила Бембі, адже він ніколи ще не говорив із сторонніми. Він відчув голод і потягнувся до матері. Коли Бембі знов спокійно стояв у солодкому сп'янінні, яке він завжди почував, коли доскочу наїдався від матері. То помітив у плетеві травинок ясну рухливу квітку. Бембі придивився пильніше. Ні, це не квітка, це був знов метелик. Бембі підкрався ближче. Метелик ліниво висів на стеблині і стиха ворушив крильми. Будь ласка, посидьте отак, попросив Бембі. Чого це я маю сидіти? здивовано спитав той. Отже я метелик. Ох, прошу вас, посидьте хоч трішечки, благав Бембі. Мені вже давно хотілось поглянути на вас зблизька, адже ви такий гарний. Ну, коли ви так просите, погодився метелик, тільки ненадовго. Який ви гарний, просто чарівний, у захваті вигукнув Бембі. Наче квітка. Що? метелик затріпотів крильми, наче квітка? Серед нас панує думка, що ми кращі за квітки. Бембі стало ніяково. Звичайно, промимрив він, набагато краще. Вибачте мені, я лише хотів сказати. Мені цілком байдуже, що ви хотіли сказати, перебив його метелик. Він манірно вигинав своє тонке тільце і пихато вигравав тендітними вузиками. Бембі захоплено розглядав його. Який ви граційний, не витримав він, ніжний і граційний. А яке диво у ці білі крила! Метелик розгорнув крила, потім столив так, що вони стали схожі на вітрило. О! вигукнув Бембі. Тепер я бачу, що ви таки кращі за квітку. До того ж ви вмієте літати, а квіти не вміють, адже вони міцно приросли до землі. «Годі!» Сказав метелик, і я справді вмію літати. Він легко, майже непомітно знявся з місця і, плавно та граційно помахуючи білими крильми, вже линув у сяйві сонячного проміння. Тільки з поваги до вас я так довго сидів на одному місці, сказав він, пурхаючи навколо бембі. А тепер я лечу собі. І все це було лугом. Глибоко в лісовій гущавині був сховок, що належав матері Бембі, всього за кілька кроків від нього пролягала вузька оленяча стежка, і все таки сховок навряд чи можна було знайти, не знаючи невеличкого проходу, захованого в густому чагарнику. Це була маленька хишка, така тісна, що матері Бембі ледве вистачало в ній місця, така низька, що, коли мати стояла, Голова її впиралася в гілки, які були за стелю. Густе плетиво ліщини, дроку і терну не впускало в хишку навіть того мізерного світла, що проникало в ліс крізь верховіття дерев. Тут, у цій хишці, Бембі побачив світ, тут було його і материне житло. Зараз утомлена мати лежала на землі і спала. Бембі і сам трохи був задрімав. Та зненацька прокинувся сповнений свіжих сил. Він підвівся і озирнувся навколо. В хижці стояв присмерк, Ледь чутно шелестів ліс, як і досі щебетали синиці, зрідка лунав дзвінки сміх дятла або сумний крик гави. Але все це тонуло в загальній тиші. Коли ж уважно прислухатись, то можна було почути, як повітря ніби кипить від нестерпної спеки. В хижці було страшенно жарко. Бембі нахилився до матері. Ти спиш? Ні, мати вже не спала. Вона прокинулась тієї ж миті, як підвівся Бембі. А що ми зараз робитимемо? спитав Бембі. Нічого, відповіла мати. Нам нічого робити, лягай і спи. Та Бембі зовсім не хотілося спати. Ходімо на луг, попросив він. Мати підвела голову. На луг? Зараз на луг? Вона говорила з таким подивом і страхом, що Бембі аж злякався. Хіба зараз не можна на луг? несміливо спитав він. Ні, рішуче відповіла мати, зараз не можна. Чому? Бембі відчув, що за цим криється щось зловісне, йому стало ще страшніше, та водночас ще дужче захотілося про все дізнатись. Чому не можна йти на луг? Про все це ти дізнаєшся, як підростеш, заспокоїла його мати. А я хочу зараз, наполягав Бембі. Згодом дізнаєшся, повторила мати і ніжно додала. Ти ще дитя, а з дітьми про таке не говорять. В її голосі знов почувся страх. Зараз на луг подумати тільки серед білого дня. Але ж ми були сьогодні на лузі, заперечив Бембі, то зовсім інша річ. Сказала мати, ми були рано вранці. Хіба туди можна ходити лише рано вранці? Бембі був надто цікавий, але мати терпляче відповідала йому так, рано вранці або пізно ввечері чи вночі, мовила вона. А вдень не можна ніколи. Мати завагалася не завжди, інколи. Дехто з нас ходить туди і вдень, сказала вона нарешті. Та то лише за особливих обставин, і я не можу тобі цього пояснити ти ще занадто малий. Ті, хто туди ходить, наражаються на велику небезпеку. А що значить наражатися на небезпеку? Тепер ти сам бачиш, що ще не можеш цього зрозуміти, ухилилась від відповіді мати. Бембі здавалося, що він міг би все зрозуміти, якби мати захотіла йому пояснити як слід, але він замовк. Нам треба жити так, вела далі мати, як живуть усі олені. Ми любимо день, особливо у дитинстві, проте нам доводиться вдень ховатися. Лише з вечора до ранку ми можемо вільно гуляти, розумієш? Так. от тому ми й повинні зараз сидіти вдома. Тут нам безпечно, а тепер лягай і спи. Проте Бембі не хотілося лягати. А чому тут нам безпечно? Спитав він, тому що нас охороняють кущі, хмиз і сухе торішнє листя, тому що вгорі вартують сойка і сорока, ніхто не може зненацька напасти на нас. Вже здалеку ми будемо чути, якщо хтось ітиме, шародітимуть гілки на кущах, тріщатиме тонкий хмис, шелестітиме сухе торішнє листя, всі вони подаватимуть нам знак про небезпеку. А що таке торішнє листя? Поцікавився Бембі. Іди но біля мене, сказала мати, я все тобі розповім. Бембі слухняно ліг поряд з матір'ю, щільно пригорнувшись до неї, і мати почала розповідати йому, що дерева не завжди зеленіють, і не завжди ллє з неба своє тепло щедре сонце. Настає холоднеча, листя від морозу жовкне, буріє, червоніє і поволі опадає. Осиротілі дерева й кущі простягають до неба голе віття, а сухе листя встеляє землю і шелестить від кожного кроку, даючи знати, коли хтось іде. О, це добре сухе листя! Яку послугу робить воно лісовим жителям, пильнуючи їхній спокій? Навіть тепер, серед літа, сховавшись під свіжою травою, воно здалеку попереджає про будь-яку небезпеку. Бембі зовсім забув про луг, йому було так приємно лежати й слухати матір. Коли мати скінчила розповідь, він глибоко задумався у нього прокинулась любов до чудового старого листя, яке так пильно їх охороняє, хоч само воно давно зів'яло, змерзло і стільки всього перетерпіло. Але що ж означає ота небезпека, про яку весь час говорить мати? Однак роздуми втумили Бембі, навкруги стояла тиша, тільки чутно було, як кипіло від спеки повітря, і він заснув. Якось увечері Бембі знов прийшов з матір'ю на луг. Малий думав, що вже досконало знає його, бачив там усе, що можна побачити, чув усе, що можна почути. Проте виявилося, що світ багатший і різноманітніший, ніж він гадав. Спочатку все було так само, як і першого разу. Бембі довго бігав з матір'ю на випередки, він шалено мчав логом, сп'янілий від широкого простору, високого неба і вільного повітря, аж поки не помітив, що мати зупинилася, тоді і він собі зупинився так раптово, що його ноги роз'їхалися врізнобіч, і йому довелося високо підскочити, щоб стати як слід. Мати нібито з кимось розмовляла, проте за високою травою не видно було з ким. Зацікавлений Бембі підійшов ближче. Поряд з матір'ю, серед стебл трави ворушились двоє довгих вух сіробурих, гарно обведених чорними смужками. Бембі трохи зніяковів, але мати сказала Ходи на сюди, це наш друг Заєць, та підійди, не бійся, хай він на тебе подивиться. Бембі відразу ж підійшов і побачив зайця, той стояв і ввічливо дивився на нього. Великі зайцеві вуха то раптово підіймалися, то мляво опускались, наче від несподіваного нападу слабкості. Він повернувся і пострибав геть, прищуливши вуха, що сягали йому аж до плечей. Бембі збентежили вуса, що старчали навколо рота в зайця, проте він помітив, що обличчя зайцеве лагідне. Доброзичливе, а його блискучі круглі очі дивляться на світ скромно і відкрито. Страх у Бембі як рукою зняло, але на його подив не стало й поваги, що її він був спершу відчув до зайця. «Добрий вечір, юначе, привітав його заєць з вишуканою чемністю. Бембі тільки злегка кивнув головою і мовив «Добрий вечір». Він і сам не знав, чому обмежився таким привітанням. Дуже люб'язним, дуже увічливим, однак дещо поблажливим. Інакше він не міг очевидно, це було в нього в крові. Який гарний юний принц, сказав Заєць матері. Він уважно розглядав Бембі, піднімаючи то одне вухо, то друге, то обоє разом. Часом вуха мляво опускалися. Ця манера не сподобалася Бембі. Йому здавалося, що заєць хоче сказати, не вартий він того, щоб тримати про ньому вуха сторч. А заєць усе лагідно розглядав Бембі великими круглими очима. При цьому його ніс і рот з пишними вусами ворушились, ніби він силкувався не чхнути. Бембі засміявся. Відразу ж засміявся і заєць, тільки очі його лишились замислені. Вітаю, сказав він матері. Щиро вітаю вас із таким сином. А а вже ж, а вже ж, з нього буде чудовий принц, А вже ж, це добре видно. Заєць випростався і на великий подив бембі сів на задні лапи. Поставивши вуха з торчма, він уважно прислухався, потім понюхав своїм рухливим носом повітря і знов манірно став на всі чотири лапи. Ну, моє шанування, панове, сказав він. У мене ще стільки роботи сьогодні ввечері, уклінно прошу вибачити мені. До побачення. гукнув на вздогінці Бембі. Мати всміхнулася. Славний заєць, такий простий і скромний, йому теж не солодко живеться. У її словах чулася глибока симпатія. Поки мати вечеряла, Бембі гуляв на лузі. Він сподівався зустріти когось із своїх знайомих, а може, познайомитися ще з кимось. Не те, щоб у нього була в цьому особлива потреба, просто Бембі завжди чекав чогось нового. Раптом до нього долинув якийсь шелест і тихий тупіт. він придивився. Вдалині на узліссі щось промайнуло в траві. Якась істота ні, дві. Бембі зиркнув на матір, проте вона, анітрохи не турбуючись, низько опустила голову в траву. А там, на узліссі. Невідомі істоти бігали кружка точнісінько так, як щойно бігав Бембі. Він збентежився і мимоволі ступнув назад, ніби лаштуючи стікати. Це привернуло увагу матері і та підвела голову. Що з тобою? гукнула вона. Але Бембі від хвилювання не міг і слова вимовити до ладу. Він тільки бурмотів «там, там». Мати глянула туди, куди показував Бембі. Он воно що? То моя кузина. Ну, звісно, в неї теж маля. Ні, аж двоє. Мати досі говорила весело та раптом споважніла. Ось тобі й маєш у Ени двоє, справді двоє. Бембі пильно дивився на узлісся. Тепер він помітив там істоту дуже подібну до його матері. Досі він її не помічав, а в траві все ще хтось гасав, проте нічого не було видно. Крім двох рудуватих спинок, двох червонястих тоненьких смужок. Ходімо, сказала мати, нарешті знайшлося товариство якраз для тебе. Бембі охоче побіг би, та мати йшла поволі, що крок озираючись на біч, і йому доводилося стримуватись, хоч він просто знемагав від цікавості й нетерплячки. Мати міркувала вголос. Я була певна, що ми зустрінемо Ену, де це вона поділась, думала я. Звісно, я здогадувалася, що й у неї дитина, але що їх аж двоє. Тим часом родичі давно їх побачили і йшли назустріч. Бембі мав би привітати тітку, як годиться, проте він нічого не помічав, крім своїх нових товаришів. Ну, ласкаво мовила тітка, оце Гобо, а це Фаліна. Будемо разом гратись. Діти стояли розгублені й притихлі, не зводячи один з одного погляду. Гобо біля Фаліни бембі навпроти них, мовчали й дивилися. Облиш їх, сказала мати, самі познайомляться. Який гарний у тебе син, сказала тітка Ена, дуже гарний, такий міцний і стрункий. Звичайно, скаржитись мені не випадає, задоволено сказала мати, але ж у тебе аж двоє, Ено. Це так, це так, підхопила Ена. Ти ж знаєш, Люба, що мені на дітей завжди таланило. «Бембі – мій первісточок, сказала мати. Бачиш, мовила Ена, не завжди однаково виходить. Може, в майбутньому. Діти все ще стояли, втупившись одне в одного очима. Ніхто не промовив жодного слова. Раптом Фаліна підстрибнула і гайнула вбік. Їй набридло стояти стовпцем на одному місці. Бембі кинувся за нею, а за ним і гобо. Вони мчали, наздоганяючи одне одного, перетинаючи луг уздовж і впоперек, виписуючи півкола. Це було чудово. Коли ж, трохи стомившись, поставали, то знали, що знайомство відбулося. Вони відразу ж весело заговорили. Бембі розповів про свої розмови з коником Стрибунцем і метеликом. А з жуком ти розмовляв? спитала Фаліна. Ні, з жуком Бембі не розмовляв, він навіть не знав, хто це такий. Я часто гомоню з ним, трохи хвалькувато повідомила Фаліна. А мене сойка вилаяла, сказав Бембі. Справді, здивувався Гобо. Невже таки вилаяла? Гобо взагалі легко було здивувати, а мене їжак унісу колов, сказав він, наче між іншим. Гобо був навдивовижо скромний. А хто це їжак? поцікавився Бембі. Йому було приємно мати друзів, які так багато всього знають. Їжак жахливе створіння. вигукнула Фаліна. Весь у гулках і такий і лютий. Ти думаєш, він лютий, сказав Гобо, адже він нікому не робить нічого лихого. А хіба він тебе не вколов? швидко заперечила Фаліна. Ну так. Бо я сам докучав йому розмовами, та й около він мене зовсім не боляче. А чому він не хотів з тобою розмовляти? спитав Бембі Гобо. Він ні з ким не бажає розмовляти, втрутилась Фаліна. Коли до нього хто небудь підходить, він згортається клубочком і наставляє свої голки. Наша мама каже, що він взагалі ні з ким не знається. Може, він просто боїться, зауважив Гобо. Проте Фаліна рішуче заявила. Мама каже, що з такими краще не водитись. Раптом Бембі пошепки спитав Гобо, а ти знаєш, що таке небезпека? Всі троє враз споважніли і тісно збилися докупи. Гобо задумався. Йому дуже хотілося зрозуміти, що таке небезпека, адже він бачив, з якою цікавістю чекав на його відповідь Бембі. Небезпека, прошепотів він. Небезпека це щось дуже погане, але що? Всі троє тремтіли від страху. Раптом Фаліна крикнула голосно й весело: Небезпека це коли треба тікати. І прутко стрибнула вбік. Їй набридло стояти й боятися хто зна чого. Бембі й Гобо кинулися за нею. І знов почалося. Вони бігали, пустували. Гралися на зеленому, шамотливому шовку, яким був покритий луг, і зовсім забули про те незрозуміле і страшне, що турбувало їх кілька хвилин тому. Невдовзі оленята зупинились і знов зібрались докупи, щоб погомоніти. Вони глянули на матерів. Ті стояли поряд, скубли траву і спокійно розмовляли. Та ось тітка Ена підвела голову і гукнула Гобо, Фаліно, час додому. Бембі теж нагадала мати, зараз і ми підемо. Ще хвилинку, почала просити Фаліна, ну хоч трішечки. Бембі собі став благати матір, побудьмо ще, будь ласка, тут так гарно. Гобо скромно вторив їм тут так гарно, ще трішечки. Ена глянула на матір Бембі. Ну що, не казала я тобі? Тепер вони не хочуть розлучатися, і враз трапилося щось куди значніше і важливіше за все, що пережив цього дня Бембі. З лісу почувся лункий тупіт, затріщав хмиз, зашелестіло листя, і, перш ніж Бембі встиг нашорошити вуха, з шумом, тріском і свистом вибігло двоє незнайомців. Як ураган! промчали вони лугом, потім зникли в лісі, тільки чутно було їхній тупіт. Та по хвилі знов з'явилися там таки де вперше, і завмерли кроків за двадцять один від одного. Бембі дивився на них, мов зачарований. Вони були дуже схожі на матір і тітку Ену, але їхні голови вінчали гілясті корони в коричневих перлах. І білих зубчиках. Бембі мовчки поглядав то на одного, то на другого. Один був нижчий на зріст і корону мав меншу, другий був велично прекрасний. Він гордо ніс свою голову, на якій високо здіймалися пишні роги, прикрашені чорними брунатними перлами та розлогими, мерехтливими відростками. О! захоплено вигукнула Фаліна. О! Тихо повторив Гобо. Бембі мовчав, він не міг і слова вимовити. Та ось ті двоє поворухнулися, повернули врізнобіч і поволі пішли назад у ліс. Більший пройшов майже пов самих дітей матір і тітку Ену. Величний, прекрасний, з пишною короною він гордо поминув їх, ні на кого не поглянувши. Діти боялися навіть дихнути, поки він не зник у гущавині. Вони наважилися глянути одне на одного аж тоді, коли ліс опустив свою зелену завісу за чудовим незнайомцем. Фаліна перша порушила мовчанку. Хто це був? скрикнула вона, і її тихий, звичайно, сміливий голосок тремтів. Гобо повторив ледь чутно. Хто це був? Бембі мовчав. Тітка Ена урочисто відповіла Це були батьки. Більше нічого не було сказано. Вони розлучилися. Тітка Ена з дітьми завернула в найближчий чагарник, там пролягала їхня дорога. Бембі з матір'ю довелося перейти весь луг, щоб потрапити до старого дуба, звідки починалась їхня стежка. Бембі довго мовчав. Згодом він спитав вони нас бачили? Бачили, вони бачать усе, відповіла мати. Дивне почуття охопило Бембі. Він і боявся питати, і не міг стриматися. А чому вони несміливо почав він і замовк. Мати допомогла йому. Що ти хотів сказати, мій маленький? Чому вони не лишилися з нами? Так, вони не лишилися з нами, відповіла мати. Та настане час? Чому вони не розмовляли з нами? перехопив Бембі. Мати відповіла, тепер вони з нами не розмовляють, та настане час треба терпляче дожидати, поки вони прийдуть, і треба дожидати, поки вони заговорять. Усе буде так, як вони схочуть. А мій батько говоритиме зі мною? схвильовано спитав Бембі. Звичайно, любий мій. Коли ти підростеш, він розмовлятиме з тобою, і часом ти навіть буватимеш з ним. Бембі мовчки йшов обіч матері все ще захоплений зустріччю з батьком. Який він гарний, такий уже ж гарний, думав малий. Ніби відгадавши синові думки, мати сказала: Якщо ти збережеш життя, любий мій, і якщо ти будеш розумний і зумієш уникнути небезпеки. Ти станеш колись таким дужим і гарним, як батько, і носитимеш таку саму корону. Бембі глибоко дихав, його серце було повне радощів і надії. Час минав і кожен день приносив безліч подій, приносив досвід, інколи в Бембі аж голова йшла обертом, стільки йому треба було всього дізнатися, зрозуміти, він навчився слухати. Не просто чути те, що діється поблизу, і, так би мовити, само лізе у вуха, це не штука. Тепер він навчився вслухатись у той далекий, ледве вловимий шелест, що приносить вітер, розрізняв найтончі лісові звуки. Він знав, наприклад, що десь віддалік пробіг якийсь чагарник фазан і відразу вгадував його легку дрібненьку ходу. Він впізнавав на слух лісових мишей, що беззупинно шастали туди й сюди своїми куценькими стежками, впізнавав м'яке топотіння кротів, що завжди, коли були в доброму гуморі, гасали круг бузини. Він знав відважний дзвінкий крик сокола і відчував у ньому сердиті нотки, коли яструб чи орел вторгались у соколові володіння. Знав помах крил лісових голубів, далекий, плавний політ качок, і багато, багато чого ще. Помалу Бембі навчився розрізняти запахи і незабаром уже оволодів цим мистецтвом не гірше за матір. Він умів тепер нюхати повітря і визначати, чим воно пахне. Коли вітер прилітав з лугу, Бембі казав собі Це конюшина. Це мітлиця, а десь поблизу по сидить наш приятель заєць. Тепер він полюбив ніч, і в нього вже ніколи не виникало великого бажання піти на прогулянку серед білого дня. Удень він охоче лежав у тісній напівтемній хишці хижці біля своєї матері і спав. Час від часу прокидався, прислухався, принюхувався, цікавий знати, що відбувається довкола. Все спокійно. Тільки маленькі синиці про щось торохтять між собою, теревенять кропив'янки, які майже зовсім не можуть мовчати. Та дикі голуби знайніжно ніжно туркотять. Що йому до того? І він знову засинав. Ніч подобалася йому куди більше, ніж день. Усе не спить, рухається, живе. Звичайно, й уночі треба бути обережним, а все ж таки тоді набагато безпечніше можна вільно гуляти, зустрічаючи знайомих, які теж почувають себе вільніше, ніж удень. Ніч у лісі врочиста й тиха, щоправда, і вночі інколи чути гучні голоси, але вони тоді й лунають інакше і справляють не те враження. Бембі подобалася сова. Хоч вона була й чимала, проте літала статечно, нечутно й легко, як метелик. У неї таке виразне, рішуче, страшенно замислене обличчя і чудові очі. Бембі захоплював їхній твердий, спокійний і сміливий погляд. Він охоче слухав її розмови з матір'ю чи з іншими мешканцями лісу. Він стояв трохи осторонь. Ледь ніяковіючи під владним поглядом сови і не дуже розумів ті премудрощі, про які йшла мова. Але він відчував, що то примудрощі, і тому сповнювався ще більшої поваги до сови. Зненацька сова починала співати Гах, га-га-га, гах. Це лунало зовсім інакше, ніж пісня дроздачі Іволги. Інакше, ніж привітний перегук зозуль, але Бембі любив спів сови, відчуваючи в ньому привабливу таємничість, незбагненну мудрість і загадковий сум. Був тут ще сич, невеличкий комедний птах, хитрий, веселий і дуже допитливий. Уїк, уїк! кричить сич надсадним, пронизливим, сповненим жаху голосом. І, здається, ніби він опинився у смертельній небезпеці. Насправді ж, у нього чудовий настрій, він шаленіє від радості, коли щастить кого-небудь злякати. Уїк. горлає він так, що з півгодини ще котиться лісом луна, а сам потім сидить собі і тихенько сміється, так що його можна почути, лише стоячи зовсім близько. З часом Бембіс догадався, що сич радіє, коли хтось злякається його. Або повірить, що з ним трапилося лихо. Відтоді Бембі не минав нагоди, зустрівшись із Сечем, спитати з удаваним занепокоєнням з вами нічого не скоїлося. Або, прикинувшись дуже наполоханим, сказати: О, як ви мене налякали! Сич був страшенно задоволений. Так, так, усміхався він. Мій голос просто такий жахливий. І він наїжджачував пір'я. Від чого ставав схожим на дуже гарний, м'який сірий м'ячик. Кілька разів були грози, першого разу це сталося вдень, і що дужче пітьма огортала їхню малу хишку, то дужче боявся Бембі. Здавалося, ніби серед дня раптово спустилася з неба ніч, крізь ліс, ревучи, пробилась буря, голосно застогнали німі дерева. Бембі затремтів від жаху. Коли ж спалахнула блискавка і вдарив грім, він мало не зумлів. йому здалося, що світ ось-ось розколиться на шматки. Він кинувся слідом за матір'ю, яка стривожено схопилася і побігла крізь хащі. Бембі втратив самовладання. Линула страшена злива. Ліс начебто спорожнів. Усі його мешканці поховалися хто куди, але вода діставала скрізь. Вона проникала навіть крізь найгустіший чагарник. Та ось блискавиці згасли. Їхні вогнисті промені не пробивались більше крізь верховіття дерев. Грім покотився далі. Якийсь час ще було чутно його нарікання, та невдовзі і воно стихло. Дощ почав ущухати. Здавалося, ліс глибоко дихає, підставивши своє зелене тіло. Під прозорі, прохолодні струмені води. Дощ шумів ще з годину, та ніхто більше не боявся. Страх минувся, дощ змив його. Ніколи ще бембі з матір'ю не приходили на луг так рано, як цього вечора. Власне, до вечора була далеко. Сонце ще високо стояло в небі, повітря було свіже, живлюще і пахло дужче, ніж звичайно. Ліс дзвонів на тисячі голосів, усі його мешканці вийшли зі своїх сховищ і квапилися розповісти одне одному про щойно пережити. Щоб потрапити на луг, матері з Бембі треба було поминути великого дуба, що стояв аж на узліссі біля їхньої стежки. На одній гілячці сиділа білка. Бембі з білкою були великі приятелі. Колись під час першої зустрічі. Бембі, побачивши білочину руду шубку, подумав, що то дуже мале оленятко. Але тоді він був ще зовсім недосвідчений і багато чого не розумів. Білка йому відразу сподобалась вона була така ввічлива, привітна, балакуча, і вміла так бігати, лазити і стрибати в гілі дуба, що Бембі дивом дивувався. Розмовляючи, вона невтомно гасала то вгору, то вниз гладеньким стовбуром, неначе це була так собі, дрібниця, або вмощувалась на задніх лапках на хисткій гілці, спершись на свій пухнастий хвіст, і виставивши білі груди, граційно помахувала дрібненькими передніми лапками, похитувала голівкою, поблискувала очицями. І за хвилину встигала наговорити силу силенно жартівливої і цікавої всячини. Ось і тепер білка миттю почала спускатись донизу такими неймовірними стрибками, що, здавалось, вона от-от зірветься і полетить з торчма. Розмахуючи пухнастим, рудим хвостом, вона ще згори загукала. «Добрий день! Добрий день! Це просто чудово, що ви прийшли. Бембі з матір'ю спинилися, білка спустилась ще нижче гладеньким стовбуром. Ну, як ви пережили грозу, швидко заговорила вона. Звичайно, я бачу, що у вас все гаразд, а це головне. Вона знову майнула по стовбуру вгору, промовляючи. Ні, там унизу для мене ще занадто вогко. Стривайте, я пошукаю собі іншого місця. Ви не заперечуєте? Красно дякую. Я гадаю, що це нам не перешкодить. Звідси теж можна чудово розмовляти. Бігаючи туди й сюди по гілці, вона вела далі. Що тут робилося? Шум, тріск, бешкет. Ви не уявляєте собі, як я перелякалася. Забилась у самісінький куток і сиділа тихо, тихо, боялася навіть поворухнутися. Нема гірше, ніж отак сидіти, не сміючи з місця ступити. Ох, думаю, хоч би минулося! Щоправда, моє дерево найкращий у світі захисток, що не кажіть, а іншого такого немає. Я знаю тут кожен кущик, тому можете мені повірити. І все ж таки, коли схоплюється таке, як сьогодні, починаєш страшенно хвилюватися. Ми йдемо на луг трохи обсохнути на сонці, сказала мати, спершись на свій чудовий хвіст і, виставивши білі груди, Білка так красномовно тулила до серця передні лапки, що неважко було уявити, як вона хвилювалася. О, це чудова думка. скрикнула білка. Ви такі розумні. Я завжди кажу, що ви страх розумні. Вона скочила на вищу гілку. Справді, ви не могли придумати нічого кращого, ніж піти зараз на луг, вже звідти гукнула вона. Потім легким стрибком досягла верховіття дуба. Мені теж хочеться вгору до сонця, я дуже змокла, хочу дістатися аж на вершечок, торохтіла вона, не дбаючи про те, слухає її хтось чи ні. На лузі вони вже застали багато знайомих там був і Заєць зі своєю родиною, і тітка Ена з дітьми, і чимало інших їхніх друзів. Сьогодні Бембі знову побачив батьків. Вони повільно вийшли з лісу з двох боків, а потім з'явився ще й третій. Зберігаючи відстань, вони так само поволі пішли понад узліссям, ні на кого не звертаючи уваги і навіть між собою не розмовляючи. Бембі дивився на них шанобливим захопленням. Потім Бембі розмовляв з Фаліною, Гобо і ще з кількома оленятами. Він запропонував трохи погратись, усі погодились, і вони почали кружляти по лузі. Фаліна була невгамовніша з усіх, весела, спритна, щедра на витівки, а ось Гобо скоро втомився. Коли була гроза, в нього заболіло серце і біль ще й досі не минувся. Гобо взагалі був хворобливий, але Бембі любив його за добрість. Щоправда, Гобо завжди був трохи сумний, але намагався не показувати цього. Настав час, коли Бембі спізнав смак шовкової трави ніжних пуп'янків і солодкої конюшини, і тепер, коли він тягся до матері, просячи їсти, вона часто проганяла його. Ти вже не маленький, казала вона, а інколи додавала дай мені спокій. Траплялося навіть, що мати серед дня кидала хишку, не дбаючи про те, йде за нею Бембі чи ні. Інколи і під час прогулянок вона зовсім не звертала на нього уваги. Якось мати зникла, Бембі не міг збагнути, як це він не помітив, коли мати вийшла, але її не було. Бембі вперше залишився сам. Спочатку він тільки здивувався, потім відчув неспокій, далі його охопив страх, який врешті змінився глибокою, безнадійною тугою. Довго лунав його розгублений сумний поклик, ніхто не відгукувався, ніхто не з'являвся. Дарма він прислухався і принюхувався, нікого не було. І він знов кликав. Тихо, благально, Мамо, мамо, дарма. Охоплений відчаєм він побрів, сам не знаючи, куди. Спочатку йшов знайомою стежкою, зупинявся. Кликав матір і невпевнено рушав далі, зляканий, безпорадний, засмучений. Він ішов усе далі й далі, вже незнайомими стежками, і потрапив у якусь зовсім чужу місцевість. І враз почув два дитячі голоси, що, як і він, гукали Мамо! Мамо! Він зупинився і прислухався. Мабуть, це Гобо і Фаліна, ну, звісно, це вони. Він швидко побіг і незабаром побачив крізь листя дві руді шубки. Гобо і Фаліна. Вони сумно стояли під кущем, притулившись одне до одного, і кликали: Мамо, мамо! Почувши шелест у чагарнику, вони зраділи, та як побачили, що це всього на бембі, не могли сховати розчарування. Все ж таки їм стало трохи легше на серці. А Бембі зрадів по справжньому він тепер не почувався таким самотнім. Моя мати пішла кудись, сказав Бембі, наша теж жалісно озвався Гобо. При гніченні вони дивилися одне на одного. І де вони могли дітись? спитав Бембі, ледве стримуючи сльози. Я не знаю, зітхнув Гобо. Йому знов стало дуже погано на душі. Раптом Фаліна сказала, мабуть, вони в батьків. Гобо й Бембі вражено поглянули на неї. Це чомусь налякало їх. Ти так гадаєш? тремтячим голосом запитав Бембі. Фаліна й сама тремтіла, але вигляд у неї був такий, ніби їй відомо більше, ніж вона може сказати. Насправді вона нічого не знала. Фаліна й сама дивувалася, як їй таке спало на думку, буцімто матері зараз у батьків. Проте, коли Гобой собі спитав, ти так гадаєш, вона багатозначно і таємниче повторила «А вже ж, я певна. Фалінин здогад принаймні заслуговував на те, щоб над ним подумати, проте Бембі не міг заспокоїтись він був занадто схвильований і сумний, щоб над чимось думати. Він не міг навіть стояти на одному місці і рушив далі. За ним Фаліна та Гобо. Всі троє голосно гукали: Мамо, мамо! Аж ось Гобо й Фаліна зупинилися. Далі йти вони не наважувались. Фаліна сказала: Навіщо? Мама знає, де ми. Лишаймося тут Гобо, щоб вона знайшла нас, коли прийде. І Бембі пішов далі сам. Він пробрався крізь гущавину. Вийшов на невеличку лісову галявину і раптом, ніби вкопаний, зупинився на місці. Там, на протилежному боці галявини, у високій ліщині стояла якась невідома істота. Від неї тхнуло гострим духом, чужим і нестерпно важким. Бембі не міг звести очей з незнайомця, той стояв випростаний, дуже високий і вузький, з блідим обличчям. Зовсім голим біля носа й очей, страхітливо голим, нестерпним, холодним страхом віяло від того обличчя, але водночас якоюсь дивовижною, паралізуючою силою. Для Бембі була тяжка мука дивитись на це обличчя, і все ж таки він не міг звести з нього очей. Незнайомий довго стояв непорушно, потім простяг ногу, що була так близько від обличчя. Бембі спершу навіть не помітив її, і враз він побачив цю страхітливу ногу, випростану в повітрі. Одного того руху було досить, що Бембі мов вітром змело з місця. Він миттю пірнув у гущавину і на осліп побіг лісом. Звідкись узялася мати, і вони щосили помчали поряд через кущі й чагарники. Мати, яка знала стежку, бігла попереду, Бембі за нею. Так вони бігли, аж поки опинилися перед своєю хишкою. Ти бачив? тихо запитала мати. Бембі не міг відповісти йому забило дух, він лише кивнув головою. Це був він, сказала мати, і вони обоє здригнулися. Тепер Бембі дедалі частіше доводилося лишатися самому, проте він уже не відчував такого страху. Мати зникала. І хоч би він скільки її кликав, однаково не приходила. Та несподівано вона з'являлася і була з ним, як і колись. Якось уночі, знову покинутий, він блукав лісом. Цього разу він не знайшов навіть гобо з фаліною світало. Над кущами, на сірому тлі неба вимальовувались верховіця дерев, у чагарнику щось зашаруділо, шелест усе блищав. І раптом з'явилася мати. Вона була не сама. Бембі не встиг розгледіти, хто біг поряд з нею тітка Ена, батько чи хто інший. Але матір Бембі пізнав зразу, хоч вона швидко майнула повз нього і зникла в лісі. Бембі почув її радісний крик, і йому здалось, що в її голосі, крім радості, пролунали й нотки страху. А іншим разом удень. Бембі довго довго блукав сам у гущавині, аж поки його охопив розпач, і він почав кликати матір. Не те, щоб малий злякався, він просто не міг більше терпіти самотності. Раптом перед ним з'явився один з батьків Бембі не чув, як він підійшов, тому злякався. Цей старий олень був сильніший, вищий на зріст і гордовитіший за всіх, яких Бембі бачив досі. Його шуба палала темно рудим полум'ям, але голова вже сріблилася сивиною. Над прищуленими вухами могутньо здіймалася розлога корона, всипана чорними перлами. Старий олень суворо глянув на Бембі. Чого ти кричиш? спитав він. Мати зараз не має часу для тебе. Бембі тремтів від страху, не наважуючись відповісти. Ти не можеш побути сам, і не соромно тобі. Бембі хотів сказати, що йому вже не раз доводилося лишатися самому, але не міг і слова вимовити. Його взяв страшенний сором, а старий олень повернувся і зник, мов крізь землю провалився. Зник так раптово, як і з'явився. Бембі напружено дослухався та не почув ані тупоту копит, ані шелесту листя. Тоді він вирішив, що старий Олень десь поряд і з усіх боків обнюхував повітря, але дарма поблизу нікого не було. Переконавшись, що він лишився сам, Бембі полегшено зітхнув, і Все Таки йому дуже хотілося ще раз побачитися зі старим Оленем і здобути його Прихильність. Кінець першої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.